глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Російські окупанти у тимчасово захопленій Херсонській області захопили верф, бенефіціаром якого є екс-нардеп Вадим Новинський. Загарбники не пускають на територію працівників та адміністрацію, повідомила прес-служба ТОВ «Smart Maritime Group». Останній час на території підприємства знаходились тільки працівники структурних підрозділів, які забезпечували фізичну охорону, підприємства та роботу екстрених служб. Після захоплення верфі на території підприємства не залишилось жодного співробітника, йдеться у повідомленні. Також зазначається, що генеральний директор звернувся з заявою про захоплення підприємства до всіх правоохоронних органів та СБУ. Керівництво холдингу повідомило правоохоронцям, що в акваторії верфі знаходиться турецьке судно з екіпажем, доля якого на теперішній час невідома. Зазначимо, не так давно Верховна Рада припинила повноваження нардепа Вадима Новинського. За проголосували 295 депутатів. Рішення Вадима Новинського про складання повноважень нардепа є правильним у світлі нової політичної реальності в Україні. Так прокоментував заяву народного депутата про звільнення з Верховної Ради та складання себе повноважень народного депутата політолог Андрій Золотарьов. На його думку, війна принесла тектонічні зміни до українського політичного ландшафту. У нинішній ситуації рішення правильне і своєчасне, що знімає низку питань, і справа не лише в окупованому Маріуполі. В наявності дуже драматична ситуація із бізнес-активами, і це не лише металургія, втрати зазнав аграрний бізнес. Рітейлінг та й перспективи української політики нині приховані за туманом війни. Ясно одне, як раніше не буде, на країну чекають тектонічні зміни політичного ландшафту. Так само, як і зміна правил гри, саме в контексті нової політичної реальності, яка набагато ближче, ніж багатьом здається, це рішення правильне, вважає він. А от міністр юстиції Денис Малюська вважає перечасним говорити про те, що Рінат Ахметов чи Вадим Новинський вийшли з-під дії закону про олігархів. Не факт, що хтось вийшов чи не вийшов ще, тому що критеріїв для визначення олігарха є багато. Оцінка за кожним суб'єктом, який може потенційно потрапити в реєстр олігархів, повинна проводитись ретельно. І в кожному індивідуальному випадку ознак набагато більше, ніж депутатський мандат. Якщо залишається вплив на політичні рішення через інші зв'язки з політикою, описані в законі дуже чітко, то такий статус може зберігатися і втрати депутатського мандату буде недостатньо, сказав Малюська. Олігархом можуть визнати людину, яка відповідає трьом з чотирьох критеріїв. Бере участь у політичному житті, має значний вплив на засоби масової інформації, є бенефіціаром монополії, має активів понад 1 мільйон прожиткових мінімумів, приблизно 2,5 мільярда гривень. Ті, хто намагався дискредитувати закон про олігархів, якимось чином заблокувати його, поставити під сумнів його конституційність, втратили надію чи переконаність про те, що це відбудеться, зважили ризики та зрозуміли, що гра того не варта, сказав Малюська. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!